Так, закінчується сезон. От я почав робити такі теплі заставні. З цієї сторони ДВП, дві планки, як у рамці, і пінопласт, тройка. Пробував їх ставити в вулик в такому стані, відводкові. От відводок що зробив. Вигризли за один тиждень. Тому вирішив робити таким чином. Тобто фольгу відрізаємо. Стик. Так. А зверху. Так, ось так от намотати. З боків. Не, щоб доступу до пінопласту не було. Обрізаємо. Можна там, де чуть виступає, можна степлером. Ось так. Все. Ось така заставна, тепла, ширина тут 20, 10 як у рамки і 10 плюс надрамковий простір. І потолочена виходить якраз рівно кладеться на той. Ось така ось заставна виходить. Фольга відбиває тепле проміння назад до клуба. Все.